Вітаю вас у темі дня. Сьогодні говоримо про тваринництво, про державні програми допомоги розвитку тваринництва. Моя гостя сьогодні зі столиці, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики та продовольства України Олена Альшанова. Вітаю вас, пані Олено. Доброго дня. Отже, як ви охарактеризуєте стан галузі на сьогодні? Хотілося б сказати про те, що сьогодні ми маємо чи не вперше таку тенденцію, яка говорить про те, що поголів'я великорогатої худоби збільшується, має тенденцію до збільшення, особливо в громадському секторі. До того ж, маємо, згідно з даними Держкомстату, засвідчення того, що збільшилася реалізація на забій худоби і птиці, що також немало важливе. Також збільшено виробництво молока господарствами, всіма категоріями господарств. І хочу сказати про те, що сільськогосподарські підприємства наростили виробництво молока порівняно з відповідним періодом на минулий рік майже на 13%. Тобто, можна сказати спокійно про те, що галузь розвивається не без проблем, але це не безнадійлива галузь. Які шанси на відродження маємо, повне відродження в майбутньому? Шанси маємо повні, тільки від нас. Мається на увазі господарів на своїй землі, плюс підтримка держави, чітка вибудова стратегії розвитку. На сьогодні ми маємо, держава визначила пріоритетом розвиток молочного скотарства, але також приділяється увага розвитку свинарства, приділяється увага впровадженню нових технологій, залучення інвестицій. Тобто цілий комплекс питань, якщо він буде реалізований і цього буде прагнути не одна людина, а всі будуть робити гуртом, я думаю, є всі шанси для того, щоб Україна була сита і заможна. Добре, давайте про державні програми. Що держава пропонує для підтримки? Охарактеризуйте, будь ласка, яким шляхом планує йти? Справа в тому, що протягом 2012 року державна підтримка надавалась, скажімо так, можна поділити за двома напрямами. Для сільськогосподарських підприємств юридичних осіб та для виробників продукції фізичних осіб, тобто господарств населення. Господарства населення вже скористались, більше 240 тисяч селян отримали від держави понад 184 мільйона гривень за збереження та утримання молодняку великорогатої худоби. Якраз саме, можливо, цей напрям державної підтримки, який був започаткований в цьому році, дав такий позитивний, скажімо, результат по тому, що ми бачимо ріст поголів'я саме ВРХ, зокрема, і в господарствах населення. По-перше, люди звикли до того, що поголів'я потрібно обліковувати в по господарських книгах, і до того, що потрібно його ідентифікувати, його потрібно дорощувати до відповідних кондицій і реалізовувати на переробне підприємство вже повноцінною кондиційною вагою. Чи є гарантія, що потім це поголів'я не заб'ють якийсь момент? Тому, щоб це поголів'я не було завито віком до 3-5 місяців, а було забито у 15, 16, 18 місячному віці. Саме і мета. Держава дотує утримання цієї тварини протягом не менше 12 місяців для того, щоб, скажімо так, на тварині наросло м'ясо. І наступний крок, це вже в подальшому держава буде підтримувати в розмірі 2 гривні 50 копійок за кілограм проданої живої ваги таких тварин, які досягли вже підвищених вагових кондицій при реалізації їх на забій. Як молодняку великорогатої худоби, так і кондиційних свиней, крім свинуваток і кнурів. Тобто це говорить про те, що держава робить все для того, щоб задіяти сектор населення у, скажімо так, нехай при будинковому або але своєму господарстві виробництві. Скажіть, от чи достатньо цих грошей? От ви, напевне, спілкувалися вже з аграріями, які датують, і яка їх ефективність? Ну, скажімо так, на сьогоднішній момент саме за цим напрямом передбачено в бюджеті близько 300 мільйонів, нараховано 244 мільйони, 184 сплачено. Тобто резерв є, не одна людина не отримала відмову. Тобто всі люди, які подали необхідні документи і отримують таке поголів'я, отримали ці кошти. Щодо ефективності, скажімо, програма діє тільки протягом півроку.
Я вибачаюсь, а чому саме ці кошти? Які це цифри і чи достатньо цих коштів? Я вам скажу, справа в тому, що ця державна підтримка надається за рахунок коштів спеціального фонду, до якого вони надходять за рахунок сплати переробними підприємствами сум податку від проданих їм на забій та переробку молока та м'яса. Ось ці 30% від сум податку цього на податку на додану вартість спрямовуються на спеціальний рахунок державного бюджету, звідки ми їх використовуємо. На 2012 рік ця сума затверджена законом України про державний бюджет на 2012 рік у розмірі 732 мільйони гривень. З цих коштів, як я сказала, виплачується фізичним особам за молодняк. З цих коштів нараховано 14 мільйонів і сплачено 10 фізичним особам за установки індивідуального доїння. На 1 грудня люди також можуть цим скористатися. А для юридичних осіб за рахунок цих коштів передбачена підтримка шляхом часткового відшкодування вартості придбаного поголів'я племінних телиць, нетелів, корів. 20 мільйонів ми вже сплатили за перше півріччя. Ще 23 нараховано за третій квартал, які будуть найближчим часом сплачені. І є можливість станом на 1 грудня подати відповідні документи і отримати таку дотацію сільгосптоваровиробникам. У нас фахівці кажуть, українські фахівці кажуть, що у нас у тваринництві немає середнього та малого бізнесу, а є великі агрохолдинги. Розкажіть, будь ласка, про роль агрохолдингів і чому немає малих підприємств? Не можна зовсім так категорично сказати, що їх немає. Вони є. В недостатній кількості вони є. Скажімо, що значить недостатній кількості. Якщо ми подивимось про виробництво сільгосппродукції, так? Якщо ми розподілимо, наприклад, на юридичний сектор господарства населення, що виробляється, та сільгосппідприємства, то ми будемо мати таку картину, коли що стосується молока, то недостатньо ні холдингів, ні середніх, ні яких, тому що 78% молока, яке виробляється в державі, виробляється в господарствах населення. Що стосується реалізації на забій худоби та птиці, ситуація дещо інакша, тому що більша частина тварин, яка здається на забій, реалізується, це саме виробляється в сільськогосподарських підприємствах. Саме та частина, яка надходить на переробку. Я не кажу про реалізацію на ринках і таке інше. Тому однозначно сказати, дати відповідь на ваше питання не є можливим, оскільки, можливо, агрохолдинги, по-перше, вони, скажімо так, на слуху, можливо, більше виникає якихось питань спірних, але вони забезпечують, наприклад, соціальний розвиток інфраструктуру села, тобто їм вони в змозі поремонтувати дорогу, зорганізувати дитячий садок і таке інше. Тобто зовсім повністю відкидати, наприклад, формування агрохолдингів я би не стала. Але давати розвиток середнім підприємствам також потрібно. І держава підтримує також розвиток в селянських господарствах, тому що поки що ми не можемо собі дозволити повністю не враховувати ту продукцію, яка виробляється в цьому секторі. Я вибачаюся, у нас вже немає часу. Я хотів ще поговорити з вами про інвесторів, про нарощене виробництво та про стандарти. Але, на жаль, наш час сплив. Я нагадаю телеглядачам, що сьогодні в гостях у мене була Олена Альшанова, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики та продовольства України. Бувайте здорові. До побачення.